Судья помогает. Подойдите к судейскому столу. Пульт, да, три судді один бал. Тимченко Володимир, Тарасенко Владислав. Утримання рахують судді. Саша, судді рахують утримання. Балок у нас в цій матчі. Другий бал треба спортсмен в синій матці. Утримання заработано. Піднімаємо спортсменів, вони продовжують утримувати. Дай, стоп, дай. Закінчився перший раунд, посмотри.